шановна полтавська громада, звертаю вашу увагу, засоби масової інформації. Дивіться, що відбувається в залі. Як тільки ми щойно підійшли до питання свердловин, нафти і газу, дивіться, кого нема в залі. Зверніть увагу, фракція БПП, АУ, ви чого? Є, дякую. Один. Де фракція БПП? Чого ви не хочете, Андрій Анатолійович? Питання свердловин, питання газу, питання нафти. Скажіть, будь ласка, яка ваша принципова позиція? Я бачив радикалів. Мусійчук тут гарно виступив, посадрагав спеціаліст по теплозбереженню, по холоданню, чи що він у нас? Рішення, яке ви посадили? По надрам питання пішли, по надрам. Що тут написано? За відмову. Так. А про яке рішення, що написано? Відмова. Ні. А що? А почитайте про рішення, що написано. А ну почитайте. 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 Дайте мікрофон. Кого є проєкт рішення? Ігор Миколаївич, прошу. Шановні, ви що будете? Пару слів. Так почитайте проєкт рішення. Там відмовити. Відмовити. І що там написано? Андрій Анатолійович. Що проблема? Проєкт рішення. Проєкт рішення можете прочитати? Андрій Анатолійович. Тобто не те, що вказано в порядку денного, а те, що порядку проєкт рішення. По якому питанню ви говорите? По надрам. Те, що ми зараз підійшли, по питанню надрам. Ми підійшли до 15 питань. Ця комісія засідала, Мамаяна, винесла рішення, підготовлені. Шановні колеги, що ми зараз хочемо зробити? Ми хочемо зірвати голосування, не набрати відмову. Ми не зриваємо. А яким чином тоді, скажіть, якщо ми не наберемо зараз 43 голоси, що ми тоді, яке рішення приймемо? Мовчазна згода буде, розумієте? Почитайте. О, і опозиційний блок пішов в зал. Бачите, як переживають люди про наповнення. Відмовити. Шановні колеги, звертаю увагу, громадськість, засоби масової інформації, дивіться, що відбувається. Ми цілий рік б'ємося над цими питаннями. Ми цілий рік відмовляємо. З одної тільки вимоги. Прийміть законопроект 3038, 5% рентних платежів підуть в обласні місцеві бюджети. Законопроект завдяки нашим з вами зусиллям, колеги, ми з вами все-таки розколихали цю махину. Прийняв законопроект в першому читанні Верховна Рада. Нам залишилось тільки трішки-трішки дожати. В другому читанні приймуть і підуть у нас кошти в обласний бюджет і місцеві бюджети. У нас проблем скільки по Сенчі. Ми вчора були в Селещині, ви були в Машівському районі. Ми дивилися, які екологічні наслідки від цього всього. За який рахунок ми будемо їх викорінювати? Я просто пропоную. Ми зараз беремо за основу, якщо ми беремо за основу. Що фракція БПП, опозиційний блок і фракція Радикальної партії Ляшка хочуть зірвати це голосування. Яким чином? Просто не набрати голосів. Не набирається голосів, рішення не прийнято і, будь ласка, мовчазна згода і Укргазвидобування всі свердловини буде мати. І вся наша річна робота нанівець, все нанівець. І законопроект вже не потрібен. Ніхто за нього вже голосувати не буде. Оце ваша відповідальність, Андрій Анатолійович. Оце. І ви будете потім розказувати, де дороги, де екологія, де вода і де все інше. Ідіть, голосуйте, а не просто.